москалі не залишали свого наступального пориву, хоч і вулиці були завалені технікою. Вони вночі розтягували техніку десь 3 доби з усіх вулиць, які ми їх там набили. 4 години ми вели бій в оточенні, коли воно нас зажало з 5 сторін. Було дуже складно, я скажу так. Дуже складно було. Це десь за межою реальності сприйняття і за межою страху. Десь приблизно якось так. Скажімо так, мені як розвіднику і моїм друзям-розвідникам були приблизно зрозумілі дзвінки міжнародних розвідок, які почали там десь приблизно напередодні за місяць до 24 лютого вони почали надходити. Ми дуже серйозно аналізували ці звідки цієї розвідки. Володимир Коротя, ветеран військової розвідки. 2014 року пішов добровольцем до лав ЗСУ. Воював у складі розвідзводу одного з батальйонів 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади. Звільнився з лав ЗСУ у 2016 році. Будував сонячні електростанції в Україні та Європі. 24 лютого 2022 року у складі ветеранського руху опору Володимир Коротя обороняв міста Бучу та Ірпінь. Бачили серйозну загрозу з сторони Білорусі і серйозну загрозу з Харківського напрямку. Тому вирішили, як завжди в розвідці, діяти на випередження. Тому що розвідка завжди діє на випередження. Аналізує отриману інформацію, намагається щось зробити з цією інформацією. За місяць десь безпосередньо до 24 лютого почали проводити вишколи для цивільного населення. В нас було вибрано 2 локації. Ми проводили в Києві на заводі АТЕК разом з ветеранами Азову. Вишколи для цивільного населення, десь по 500 людей приходило в вихідні дні. І друга локація в Ірпені ми проводили на санаторії «Ласточка». Теж проводили дуже великі потужні вишколи, десь по 200 людей цивільних приходило. В цих вишколах ми готувалися до війни. Можливо, десь воно для нас все ж таки було неочікувано, тому що якби ти не готувався, ти ніколи не будеш готовий. Я живу в Бучі сам. 24 лютого я прокинувся десь в 6 годині 6:20 ранку від вибухів. Заскочив одразу в ванну, став в двірний прийом. Дружина в мене вагітна була, на той час вона вже була в ванні, раніше встала. Почав аналізувати вибухи. Це не може бути артилерія, це не може бути танки, це не може бути системи залпового вогню, тому що відстань не дозволяла їм, навіть якщо там вони в 4 годині ранку почали, не дозволяла використовувати ще це все види озброєння. Я зрозумів, що це ракети по аеропорту Гостомель. Інтуїтивно я розумів, тому що ми прогнозували такі сценарії, готувалися саме до нього. І розуміли, що підуть гелікоптери на дуже низьких висотах, так це і сталося, як ми прогнозували. Розуміли, що або вже відбувається, або буде відбуватися висадка в аеропорту Гостомель. В нашій ветеранській групі, у нас була група така ветеранська, ГШР називалась, група швидкого реагування, в якій входили ветерани розвідки, ДШВ, 3-й, 8-й полк спецназа, морської піхоти, взагалі військово-морських сил. У нас був такий об'явлений червоний код по групі. За годину зібралися вже в Ірпені, і від того часу вже почався наш супротив. Ми почали думати, яку нам займати позицію для облаштування оборони. Тобто ми розуміли, що нам потрібно зайняти висоту, нам потрібно зайняти вузьке місце і нав'язати ворогу свій бій. Також ми розуміли, по той кількості механізованих засобів, які вони заходили, ми розуміли, що без механізованих засобів ми не зможемо їх зупиняти. Як би ми не хотіли, на якому б ентузіазмі, і одразу починаємо ставити за мету заволодіння механізованими засобами з метою побудови оборони і зустрічання ворога. За перші
2-3 дні нами було там з розбитої колони десантної 80-ї аеромобільної бригади виведено 3 БТР-80. Нацгвардійці, які залишили свої місця постійної дислокації, там були механізовані засоби, але поломані і зіпсовані. Ми їх всі крутили. Як виявилося, вже в Гостомельському аеропорту були в них міномети. Частина нацгвардійська, яка заходила з Ірпені на 11-й лінії, вони вже її обстрілювали з мінометів, цю частину. Ми під мінометним вогнем крутили ці БТРи, це був БТР-80 і бронеавтомобіль «Казак». Використовуючи звичайно просто армійську, називаємо книжку, це Організація оборони мотопіхотної роти на висоті, підсиленими механізованими засобами. По цьому всьому підручнику я почав діяти, ми почали організовувати засідку. Ну, як виявилося, засідка була організована вдало, тому що нам вдалося нав'язати їм свій бій. Перша колона вийшла 27 лютого в 7:40 годин, 7 година 40 хвилин ранку на мосту між Бучою і Ірпінем. Захопили ми потім з цієї колони командно-штабну машину армії, в якій були всі списки маршрутів і списки всього особового складу, який приймав в тому участь з зазначенням озброєння. Тобто ми вибивали всі машини, ми не записували бортові номера, тому що не було тоді на це часу не записувати, не фільмувати, але по цим спискам ми розуміли, які ми вибивали механізовані засоби, і скільки ще залишалось, і скільки, до чого нам готуватися. Це була 101 одиниця, перша механізована колона була. Проблема складала в тому, що основні механізовані засоби в цих колонах були БМД-2, бойова машина десанту, другої модифікації. Чому проблема і складність в тому, що там 30-мм автоматична гармата 2А-72. Скорострільність дуже велика цієї гармати і дальність 2,400, 2 км 400 метрів. Тобто, якщо виїжджає на пряму дорогу, починає стріляти, дуже вже важко зупинити. І друга проблема, що це в них було підтримка танків, тобто там танки з 5-ї танкової армії підтримували цю колону, тобто вони ускладнювали задачу по їх знищенню, і відповідно вони вже ствольну артилерію підтягували 122-мм гармати. В першій колоні було знищено нами 11 БМД-2. За допомогою працювали байрактари і артилерія, які утюжили цю колону в Бучі. В 10 годині 40 ранку. Я чому так кажу? Тому що я так глянув на часи, і воно заїдається, іменно скільки я бачив на годиннику. Ми видвинулися в Бучу, там ми захопили 4 цілих БТР з цієї колони, і ще 3 чи 4 було знищено нами БТР, і десь приблизно 30 десантників знищено було з цієї колони. Але колона була ще далі дуже, десь 250 метрів, вона ще тягнулася, але далі ми вже туди не рухалися, тому що це було дуже ризиковано. Вони намагалися здаватися нам в полон, тобто це відбувалося 3 рази. Вони з такою білою простиньою махали посеред вулиці. Ми зупиняли рух, перекращали стріляти, вони починали стріляти з гранатометів. Ми одну знищили машину, знову вони починали махати білим прапором, ми зупинялися, вони опять стріляли з гранатометів. Тобто вони не могли зрозуміти, чи воюють, чи здаються в полон. Нам ця тактика не подобалась. 3 рази ми перекращали вогонь, їх це не зупинило. В ітогі ми там знищили всіх, яких бачили, але це були не всі, тому що десь я бачив 250 метрів перед нами, далі там ще колона була. Думали, що все, але сталося не так, як гадалося. Друга колона вийшла. Чому ми знаємо? Тому що ми теж з неї захопили командно-штабну машину армії. Тобто одна була десантної армії машина, а інша зенітно-ракетної армії. В колоні було 164 одиниці техніки. Спочатку нами було знищено теж десь приблизно 11 БМД-2. Зупинена колона, і вночі ми згрупувалися і на наступний ранок, 8 годині ранку, вирушили добивати цю колону. Було ще з нами знищено ще 3 чи 4 машини в вулиці. Вони розсередоточились, і ми прийняли бій в Ворзелі на кругу, такий перетин на Ірпінь, на Бучу, прямо на Німішаєва і на Ворзель. Ми прийняли бій вже разом з десантниками 80-ї десантної бригади, і ГУР вже був головне управління розвідки, тому що воно виступало у нас кураторами. Зажали вони нас з 5 сторін
механізованими засобами. Знову ж таки, там вже в них були БМД-3 і БМД-4. Підбили нам 4 наших БТРа, там в одному із них так само теж я горів, не знаю, яким там чудо нам вдалося з механіком вилізти з того гарячого БТРа. І 4 години ми вели бій в оточенні, коли воно нас зажало з 5 сторін. Але нам майже всіх людей вдалося, тобто ми прикривали механізованими засобами і виводили людей з оточення. Нам вони підбили 4 БТРа, ми підбили 9, в тому числі і танк. Танк підбив ветерана ЗОУ, громадянин Білорусі, позивний Литвин. Він знищив зенлава танк, але загинув від вогня гармати 37-мм з БМД-2, яка виїхала. Там, до речі, що було цікаво, ми підбили такий взагалі непонятний, тут я на Софіївській площі бачив такий підбитий бронеавтомобіль «Тайфун». Ну, нам було незрозуміло, як, тому що ми по ньому стріляли, били, він ніяк не могли його підбити. Дуже довго із кулеметів, пробували з гранатометів, але підбили його. Він якби теж загорівся. На жаль, в тому бою загинуло багато хороших людей. І в основному гранатометники загибали, тому що ми діяли яким чином. Ставили 4 гранатометника і вони стріляли по черзі. Але якщо людина була не зовсім навчена стріляти з гранатомета, він вставав, замешкувався і знімали його з гармати 37-мм. На жаль, так як вони нас зажали, ми не могли одразу там витягати з бою наших побратимів. На жаль, це було так, трохи, звісно, складно. Повернулися ми назад потім на сходні позиції, в Ірпінь на Жираф. Москалі не залишали свого наступального пориву, хоч вулиці були завалені технікою. Вони вночі розтягували техніку десь 3 доби з усіх вулиць, які ми їх там набили. І третій раз пішли, видвинулися. Третій раз ми трохи схитрили. У нас вже був тоді танк, 72-ї бригади приїхав танк. Танк підбив одразу першу БМД-ху, другу БМД-ху, заштопорив їх, і ми обійшли через залізничний міст і почали бити їх во фланги. Во фланг почали бити, не в лоб. Підбили ще 2 БМД, тобто 4 сумарно. І це їх знову ж таки не зупиняло. Вони вночі, там була вулиця, з попереднього бою були підбиті БМД, і ці 10 БМД стояло підбитих. Вони вночі все розтягнули, повністю все. Чому, коли вже ми пішли в звільнення, то ця вулиця була пуста, там не було спаленої, згореної техніки, тобто вони все розтягували, вичищаючи собі прохід, хотіли 4-й раз лізти. Було дуже складно, я скажу так. Дуже складно було. Це десь за межою реальності сприйняття і за межою страху, десь приблизно якось так. Ми мотивували один одного, тому що я повторюся, що костяк все ж таки складали ветерани АТО, плюс ветерани спецпідрозділів. Ми дивилися отак один одному в очі і казали, якщо волгали, то тільки разом. Це дуже мотивувало, тому що коли ти розумієш, що є якийсь порог емоційний, навіть не страху, а просто емоційний, ти розумієш, що інша людина теж може цей порог витримати, і такі люди сформуються ще там разом, це дуже сильно мотивує. Вони не могли з нами справитися, і вони повертали зброю проти цивільних і воювали проти цивільних. Тобто, як тільки вони нас не могли штурмом взяти, вони розверталися і воювали проти цивільних. Для чого вони себе так вели, можна пояснити. Не їхній бій, а от там жорстокість і так далі. Вони намагалися посіяти в нас страх для того, щоб, перше, зламити наш супротив, і, по-друге, щоб відкинути взагалі в нас бажання чинити супротив. Ми це розуміли, і тому діяли на випередження, я поясню, яким чином. Ми діяли таким чином, щоб їхній страх був більше нашого. Так, їх було більше, в них була там артилерія, все, але ми діяли таким чином, що ми намагалися посіяти наш страх в них ще з більшою концентрацією. Щоб вони боялися виходити на наші позиції, розуміючи, що для них вийти на нас – це є просто абсолютно чиста смерть. Нічого більше. Ми маємо боротьбу за націю, ми маємо становлення нації. Ми їм сказали, що хлопці, хліба нема, солі нема, заходьте. Ця боротьба не є легкою. Вона відбувається кожному внутрі з нас. Вона відбувається в стосунках один з одним.
Вона відбувається в стосунках, вже якщо беремо на військо, внутрі підрозділів і потім вже безпосередньо лише з ворогом. Тобто до самого зіткнення з ворогом ми маємо кучу психологічних факторів і чинників, які ми повинні в собі зрозуміти до зустрічі з ворогом. Ми повинні розуміти, що у нас кожен день боротьба за нашу державність. У нас, на жаль, державність народжується в колосальних муках. Ми думали, що вона там в 2014-2015 році народжувалась в муках. Те, що ми бачимо, вона народжується в колосальних муках. Просто повинні це прийняти і жити в цьому векторі. Ми повинні розуміти, що наша нація для нас понад усе, наша державність для нас понад усе. І складати ці фактори чинників в єдине в боротьбу. Вона не повинна бути, мені кажуть, там, у вас є ненависть, у вас є злість. Не повинно бути цих факторів. Вони повинні бути вичерпні. Ніякої ненависті, ніякої злості, ніякої агресії. Чітке розуміння. Є ворог, його потрібно знищувати. Команда «Воїни» дякую тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.